Інтерфемелі. Волонтерська клініка офіційно відкрила свої двері на вулиці Митній, 25Г в Ужгороді. Тут безкоштовно надаватимуть медичні послуги вимушеним переселенцям. Тиждень тестової роботи показав – потреба у такій клініці неабияка. Підтримую цю всю ініціативу, і це дуже гарно, мені подобається. Ініціатива дуже хороша, цей час дуже актуальна, тому що справді потреби у кваліфікованому лікуванні саме переміщених осіб і надані цієї допомоги їм зараз вона є дуже-дуже така нагальна. Тож клініка дуже добре, що відкривається і сподіваюся, що буде приносити багато позитива і багато добра для людей, саме які зараз постраждали, які цього саме потребують. Волонтерська клініка – це дуже чудова ідея, звичайно. І сім'я РАМ, там, і багато от організацій, про які говорили, ще роблять дуже багато для Ужгороду протягом десятиліть вже. Тут є все, що необхідно для того, щоб проводити огляд пацієнтів. Є навіть кімнати, в яких можна проводити лабораторні дослідження. Тому, звичайно, такий центр і досвід треба поширювати і в інших містах нашого краю. Від ідеї до її реалізації 3 місяці. За цей час зробили ремонт і обладнали приміщення усім необхідним. Тут у нас рецепція, тут буде чекання для дітей і для дорослих, гардероб, туалети для матерів і дітей, туалет юнісекс для чоловіків і жінок. Це є педіатричні кабінети сімейного лікаря, ви бачите, цікавий стіл, цікаве приміщення. Цей стіл може бути трансформером. Він буде і для дітей, і для дорослих, для гінекологічного огляду. 4 кабінети сімейних лікарів, маніпуляційна, вакцинаційна, міні-експрес-лабораторія, а також необхідна апаратура – все для якісної роботи волонтерської команди лікарів. А це понад 30 фахівців. Задіяні медики як місцеві, так і з інших регіонів країни та з-за кордону. Залучатимуть і вузьких спеціалістів. А ще тут волонтерять та переймають досвід інтерни. Моя робота як лікаря-інтерна полягає в допомозі основному лікарю. На прийомі я йому допомагаю дивитися пацієнта, також ми видаємо ліки, я в цьому теж беру участь і навчаюся паралельно, тому що це неоціненний досвід працювати разом з лікарями і навчатися з пацієнтами працювати. Моя роль, я просто сімейний лікар, стараюся хоча б 3 години в тиждень, 3-6, коли як маю можливість, переважно це зараз 3, виділити на те, щоб надавати медичну допомогу, консультації по своїй спеціальності. Ми ліки видаємо, але ми стараємося зараз тільки після медичних консультацій, тому що ми розуміємо, що ліки потрібні всім, але часто звертаються так, щоб якби про запас було, але тоді нам не вистачає, щоб вистачило всім тим, кому потрібно прямо зараз. Реалізувати ідею вдалося завдяки благодійникам. Не тільки допомогли фінансово, а ще й сучасну медичну техніку і обладнання забезпечили. Це новий сучасний апарат ультразвуку, який насправді є кишеньковим. Він може бути не тільки в кишені, а й на ремені. Тобто це дуже зручно, але якість його дуже висока. Набагато вища, ніж у тих великих і громіздких апаратах УЗД. Крім того, його можна з'єднати з телефоном чи планшетом і через програму вивести зображення на екран. Ось такі його переваги. Корваліс – це місто побратим Ужгорода. Ми підтримуємо стосунки понад 30 років. Ще задовго до війни було багато ініціатив. Багато студентів приїжджають до Корвалісу по обміну, а також з Корвалісу до Ужгорода. Але оскільки Корваліс більший у 2 рази за Ужгород, то ми маємо змогу допомогти. То чому б і ні? А це Павло Колесник, ініціатор відкриття волонтерської клініки, який об'єднав навколо себе небайдужих заради благодійної мети. У травні ми написали тільки проєкт, який був повністю підтриманий європейськими колегами, американськими колегами, побратимами. І насправді, маючи такий колектив, таке ядро наших волонтерів, з якими ми працюємо вже останні 7 місяців, у нас цей проєкт реалізований. Від маленького волонтерського пункту, спонтанно виникшого на базі Совиного гнізда, де ми розпаковували медикаменти, до вже більших декілька волонтерських пунктів ми проводили, ми розширювали, і після цього ми мали можливість, ми будували за ці 3 місяці, ми будували приміщення.
приміщення, і насправді приміщення вже, слава Богу, є. Тепер ми на етапі ліцензування цієї клініки, і протягом місяця ми будемо мати уже, дасть Бог, ліцензію на право медичної практики. Ось так із маленького кабінету для медогляду переселенців виросла добра справа – ціла волонтерська клініка.